Гродина в Україні. На Інтері перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Жодного дня тиші на сході країни. Минулої доби ворог 11 разів порушив режим припинення вогню. Позиції українських військових обстрілювали із заборонених Мінськими угодами мінометів калібру 120 та 82 міліметри, а також з озброєння БМП, гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Під ворожий вогонь на Донеччині потрапили 8 населених пунктів. В українському війську минулося без втрат. Підрозділи об'єднаних сил дотримують умов припинення вогню та готові до будь-яких ворожих провокацій. Із передової матеріал від Руслана Смащука. У нас тут ніколи режиму тиші немає. Буває там день-два, тихенько пройшло і опять. Стрілецька зброя та гранатомети різних систем застосовуються щодня вздовж усієї лінії фронту. Якщо щільність ворожого вогню стає занадто небезпечною, українські військові відкривають вогонь у відповідь. Працюють їхні снайпера. Чекають нас, поки ми дамо вогонь у відповідь, і в свою чергу снайпера вже чекають наших хлопців, прямо попадають в бойниці. Взагалі, в останні тижні снайпери активізувалися майже скрізь, особливо в Донецькій області, на Горлівському, Авдіївському, Мар'їнському та Приморському напрямках. Снайпер зараз працює дуже конкретно, тобто він висікає, де хто ходить. Якщо одразу попадається йому чоловік, він одразу в нього стріляє. Перед цим у нас теж був, ну, слава Богу, не 200, 300 були, але все одно как бы, людей жалко. Вот, тоже, ну, там, по всей вероятности, работала снайпер, женщина, вернее. Потому что она в пах стреляла и пыталась именно обездвижить, и второго человека ждала, там, чтобы можно было его тоже. Майже щотижня снайпери вбивають чи наносять поранення українським військовим. Адже якщо міномети чи гранатомети лишають сліди, які, наприклад, можуть зафіксувати спостерігачі ОБСЄ, то снайпери – ні. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». У Дніпрі помер боєць батальйону «Донбас» Володимир Аджавенко. Лікарі шпиталю імені Мечникова рятували йому життя 2 тижні. Побратими воїна у соцмережах повідомили, що Володимир зазнав поранення 11 вересня у районі селища Піски під окупованим Донецьком. У бійця поцілив ворожий снайпер. У Кропивницькому зустріли звільненого з російського полону командира катера «Бердянськ». Роман Мокряк перебував на лікуванні в Києві і лише цих вихідних повернувся додому. Заїхав в обласний художній музей, щоб забрати листи та малюнки, які йому підготували школярі, поки він був у полоні. Там на нього чекав сюрприз. На зустріч із героєм прийшло чимало містян. Люди дякували йому за мужність, обіймали, фотографувалися з ним та вручали подарунки. Хочу подякувати всім за підтримку. Листи до нас доходили, листи дуже підтримували, давали віру в те, що все не дарма, що все одно ми повернемось додому. Ми розуміли, що нас ніхто не кинув, що за нами Україна. І тому саме завдяки цьому ми витримали, не зламалися і всі, ну, всіх зустріли. Проти призначення проросійського бойовика мером міста протестували в листі. На посаду 3 дні тому призначили Дмитра Трапезникова, він колишній вантажок терористичної ДНР. Керував бойовиками після вбивства Захарченка торік. До протесту долучилися близько 1000 мешканців столиці Калмикії. Вимагають скасувати призначення до 1 жовтня, інакше поновлять акції. Кабмін схвалив програму дій та здійснив низку кадрових призначень. Відповідну інформацію оприлюднили на сайті уряду в неділю після 23-ї години. Зокрема, було затверджено пакет проєктів законів для впорядкування діяльності з видобутку бурштину. Зміни скасовують додаткове погодження дозволів на використання надрами з боку відповідних обласних рад і продаж дозволів через відкриті електронні аукціони. Також схвалено проєкт закону щодо легалізації грального бізнесу в Україні. Партія Себастіана Курца виграла позачергові вибори в Австрії. За повідомленням МВС країни, очолювану ним Народну партію підтримали близько 38,5% виборців. На другому місці – соціал-демократи, а третю сходинку посіла правопопулістська партія «Свободи». Попри високий результат для формування уряду, політсилі Курца знову доведеться домовлятися про парламентську більшість. –
кого до неї запросять, питання поки що відкрите. Попередня коаліція за участі правих популістів розпалася навесні, коли ЗМІ поширили компромат на її лідера і тодішнього віце-прем'єра Гайнца Крістіана Штрахе. На відеозаписі політик спілкувався з нібито багатою росіянкою, яка пропонувала гроші і підтримку на виборах в обмін на політичні послуги. Демократи вимагають доступу до розмов Трампа з Путіним. Про це заявив голова комітету з розвідки Палати представників США Адам Шиф. Припускають, що президент Сполучених Штатів у своїх бесідах міг поставити під загрозу національну безпеку. Досі Білий Дім обмежував доступ до розмов Трампа з Путіним, мовляв, їхній зміст не передбачає оприлюднення. А от бесіду з українським колегою Володимиром Зеленським адміністрація президента США все-таки мусила опублікувати через ймовірне перевищення повноважень. Під час цієї бесіди проти очільника Сполучених Штатів розпочали процедуру імпічменту. Я сподіваюся, ми все з'ясуємо. Наша головна мета – захистити національні інтереси Сполучених Штатів і виявити, чи в розмовах зі світовими лідерами, надто з Володимиром Путіним, президент керувався саме безпекою країни чи інтересами власної передвиборчої кампанії. Якщо будуть спроби це приховати, ми рішуче налаштовані розкрити усю правду. Дебютний кліп у Києві презентував український музичний гурт «Алекс Піліпс». Для першої відеороботи зі свого альбому «Не люблюс» музиканти обрали трек «Пробач мені». На презентації побували мої колеги. Четверо талановитих друзів, яких об'єднало музичне мистецтво. За 2 роки вони встигли випустити альбом із 12 треків та дати концерт. «Алекс Піліпс» – молодий український бенд. Для них музика – спосіб самовираження. Мова йде про те, щоб відповісти собі на ті запитання, які в тебе давно всередині. Так само і з хлопцями ми працюємо. Нема у нас такого, що давай сьогодні ми зіграємо так, або давай сьогодні зіграємо так. Повна свобода, повна демократія. Ми бачимо пісню, ми бачимо текст, ми бачимо мелодію і ми працюємо з цим. У нас повна творчість. Розкажи мені, хто ти насправді є, коли смієшся. Це кадри із дебютного кліпу музикантів. Відеороботу на пісню «Пробач мені» гурт презентував нещодавно. Зйомки тривали майже 30 годин. Найскладнішим, розповідає режисер, був процес підготовки, а втілення задуманого на знімальному майданчику вже у задоволення. Сюжет кліпу створювали під слова треку. Є сам посил «Пробач мені». Це кліп «Ізвінення», коли услышав пісню «Пробач мені за те, що я тебе давно пробачив». І тут нарисувався весь сюжет, що були ссори, були конфлікти, була нерозділеність якась в відносинах. Але все це сквозь час, треба головне говорити прости і прощати друг друга. Маленьке життя двох людей у 5 хвилинах. Саме такою була ідея режисера. Весь кліп пройшов в такому, як будто би... Просто проживали историю, которую Дима нам рассказал. Мы не играли, а жили. Мне было не сложно с Яриком, не сложно с Яриком играть любого. Мне было сложно быть этой героиней. Можно было отыграть своими чувствами, своим ощущением этой жизни. Да, и, смотрела хорошо в глаза. Якщо хочеш, якщо любиш, це не важко. Зараз «Алекс Піліпс» працюють над створенням 2-го музичного альбому, почути який можна буде у грудні цього року. І, кажуть, музиканти вже навіть мають нові ідеї для 3-го. Іванна Ілліна, Сергій Килимник, Олексій Кучеренко, Дмитро Санін. Новини, телеканал «Інтер». І це всі новини на цю годину. Більше дивіться уже о 8:00.